Вітаю, шановні дев'ятикласники, на уроці фізики. Розв'яжемо задачі з теми лінзи. Згадаємо основний теоретичний матеріал. Лінза – це прозоре тіло, обмежене двома сферичними поверхнями. Лінзи бувають опуклі і увігнуті. Якщо товщина лінзи в центрі більша, ніж з країв, така лінза називається опуклою. А якщо навпаки, товщина менша, ніж з країв, то така лінза називається увігнутою. Лінзи бувають збиральні і розсіювальні. Збиральні лінзи збирають промені, які йдуть паралельно головній оптичній осі, у фокусі лінзи. Для збиральної лінзи фокус знаходиться на головній оптичній осі. Якщо ми проведемо площину через фокус лінзи, то така площина називається фокальною площиною. В цій площині збираються промені, які проходять через центр лінзи, але не є головною оптичною вістю, і які паралельні побічній оптичній осі. Згадаємо основні промені, за допомогою яких ми будемо будувати зображення у збиральній лінзі і у розсіювальній лінзі. Розглянемо збиральну лінзу. Промінь, який йде паралельно головній оптичній осі, це промінь номер 2. Надалі йде через фокус лінзи. Промінь, який проходить через оптичний центр лінзи, йде без змін. Промінь, який проходить через фокус лінзи, після заломлення у лінзі йде паралельно головній оптичній осі. Якщо ми розглянемо розсіювальну лінзу, то промінь, що є побічною оптичною вістю, це промінь номер 1. Йде без змін. Промінь, який йде паралельно головній оптичній осі, це промінь номер 2, надалі розсіюється, але його продовження проходить через уявний фокус лінзи. Ну і навпаки, якщо промінь, який потрапляє на лінзу, далі пішов би через фокус, то він йде паралельно головній оптичній осі. Згадаємо деякі означення. А саме, фокусна відстань – це відстань від фокуса до оптичного центра лінзи. Якщо ми розглянемо предмет, який знаходиться перед лінзою, то відстань від предмета до оптичного центра лінзи ми будемо позначати буквочкою D. Зображення предмета знаходиться в даному випадку з іншого боку від лінзи, тому це зображення є дійсним, і відстань від лінзи до зображення ми будемо позначати буквочкою F. Відстань, що вдвічі більше фокусної, називається подвійною фокусною відстанню. В даному прикладі ми бачимо, що лінза дає збільшене, дійсне і перевернуте зображення. Збільшення лінзи ми будемо позначати буквочкою G, і воно показує, у скільки разів розміри зображення більші, ніж розміри предмета. Розглянувши подібні трикутники, за законами геометрії ми можемо сказати, що розміри зображення так відносяться до розмірів предмета, як відстань від оптичного центра лінзи до зображення предмета відноситься до відстані від предмета до оптичного центра лінзи. Це показано за допомогою даної формули. Також ми на попередньому уроці розглянули формулу тонкої лінзи. Вона має наступний вигляд. Звертаємо увагу, плюс ми ставимо тоді, коли це лінза збиральна і коли фокуси у нас дійсні. Плюс ми ставимо у F тоді, коли зображення у нас дійсне. А у випадку, якщо зображення уявне, то треба ставити мінус. Мінус перед лівою частиною рівняння, тобто перед фокусом, ми ставимо тоді, коли лінза розсіювальна і фокус у нас уявний. Ну, а наразі, я думаю, що вперед до задачі. І перша наша задачка виглядає наступним чином. У нас є головна оптична вісь. У нас є світна точка S,
у нас є її зображення S1. Треба побудувати площину лінзи, визначити, що це за лінза, і побудувати її фокуси. Отже, починаємо. Оскільки у нас зображення предмета більше за розмірами, якби ми поставили предмет у точку S1, ніж сам предмет, якби ми поставили у світну точку сам предмет, то це означає, що наша лінза збиральна. Адже у розсіювальної лінзи зображення зменшене, уявне і пряме. А наразі ми бачимо, що у нас зображення збільшене, уявне і пряме. Тому ця лінза збиральна. Проведемо промінь, що проходить через світну точку S та її зображення S1. Цей промінь перетне задану пряму AB в точці оптичного центру. Таким чином ми встановили, що наша лінза є збиральною і дізналися про оптичний центр лінзи. Наразі спробуємо дізнатися про фокуси. Подивимося, якщо ми пустимо промінь паралельно головній оптичній осі, то після проходження лінзи він повинен пройти через фокус збиральної лінзи. Його продовження потрапить у точку S1. Таким чином ми встановили фокус лінзи. А оскільки ми вивчаємо тонкі лінзи, у яких фокуси знаходяться на однаковій відстані від оптичного центру, то ми відкладаємо другий фокус лінзи на такій же самій відстані, тільки зі сторони точки B. Для того, щоб підправити даний малюночок, ми повинні показати, що у нас промені, які пройшли через лінзу, розсіються, але їх уявні продовження збираються. Тому краще продовжити, ось тут зверніть увагу, пунктиром. Перше зображення побудоване. Спробуємо аналогічну задачу для другого зображення. Тепер у нас головна оптична вісь AB, світна точка S, в яку за необхідності ми можемо помістити предмет, і її зображення S1. Аналізуючи розташування світної точки S та її зображення, ми бачимо, що якби ми помістили предмет, то предмет би дав зменшене зображення, воно б відповідало в даному випадку розсіювальній лінзі, тому що зображення також було б прямим. Саме через це ми проводимо промінь через світні точки і малюємо розсіювальну лінзу. І бачимо, що ми побудували побічну оптичну вісь. Зараз спробуємо побудувати фокуси. Проводимо від світної точки S промінь паралельно головній оптичній осі. Він тоді повинен розсіятися так, щоб пройти через S1 та фокус лінзи. Таким чином ми встановили уявні фокуси розсіювальної лінзи. І підправили зображення, тому що у нас ідуть не самі промені, а їх продовження. Ще одна задача на побудову. Наразі у нас світна точка S знаходиться вище головної оптичної осі, а її зображення S1 з іншого боку. Це означає, що лінза у нас збиральна. Аналогічно з'єднуємо точки S і S1. Це у нас буде наша побічна оптична вісь. Таким чином ми дізнаємося, що лінза у нас збиральна з оптичним центром, який ми встановили, з'єднавши точки в точці перетину AB та прямої SS1, у нас буде оптичний центр лінзи. І знову ж таки проводимо промінь, що паралельний головній оптичній осі. Далі він проходить через фокус лінзи, потрапляє в точку S1.
Ми знайшли фокуси і побудували лінзу та її фокуси. На розсіювальну лінзу вздовж головної оптичної осі падає світловий пучок діаметром 2 см. На екрані, віддаленому від лінзи на 20 см, утворюється світна пляма радіусом 5 см. Знайти фокусну відстань лінзи. Спробуємо створити малюнок та записати дану. В першу чергу звертаємо на те, що у нас діаметр. В дану мені зручно написати радіус. Радіус вдвічі менший за діаметр, тому радіус буде 1 см. Також відстань від лінзи до екрана 20 см. Ми позначаємо буквочкою F, так як ми й домовилися. Переводимо в систему C, і у нас утворюється F дорівнює 0,2 метра. Радіус світної плями дорівнює 5 см. Треба знайти фокусну відстань лінзи. Перед вами малюнок з розсіювальною лінзою. Зверніть увагу, позначення розсіювальної лінзи. Пучок променів, що розсіюється. Ось тут екран. Позначимо на малюнку відповідні дані. Фокус, радіус пучка, що падає на лінзу, радіус світної плями, F. І не забудемо при обрахунку перевести в систему C. Ну, а тепер знову ж таки подібні трикутники. Звертаємо увагу. Трикутник утворений F, точкою падіння променя та оптичним центром лінзи, подібний до трикутника, утвореного фокусом, закінченням світної плями та точкою, що знаходиться на головній оптичній осі. В такому випадку ми можемо сказати, що відношення радіуса світної плями R до радіуса пучка буде дорівнювати відношенню відстані F плюс F ділені на відстань F. Зробимо нескладні математичні перетворення. Перенесемо F в ліву частину рівняння. Перенесемо R маленьке в праву частину рівняння та розкриємо дужки. В результаті у нас утворюється формула RF, де R велике, дорівнює R маленьке, F маленьке, R маленьке, F. Перенесемо доданок, що містить фокусну відстань, з правої частини в ліву частину рівняння та винесемо спільний множник за дужки. Ми бачимо, що F буде множитися на R велике мінус R маленьке і буде дорівнювати R маленьке помножити на F. Звідсіля легко виразити фокусну відстань. Вона буде дорівнювати ось цій формулі. Тепер давайте уважненько перевіримо усно одиниці вимірювання. Фокусна відстань – метри, радіус – метри, чисельнику – метри квадратні. Різниця відстани буде метри. Якщо ми метри квадратні ділимо на метри, у нас утворюються метри. Тобто одиниці вимірювання відповідають довжині, тобто фокусній відстані. Тепер не забудемо перевести в систему С і підставимо значення. F маленьке, 0,2 метра, радіус пучка 1 см, значить 1/100 метра, ділиться на різницю радіусів. Різниця радіусів – це 0,5 метра мінус 0,1 метра. При виконанні обчислень ми отримаємо фокусну відстань 0,5 метра, тобто 5 см. Наступна задача. Об'єктив проекційного апарату має оптичну силу 5,25 діоптрій. Екран розташовано на відстані 4 метри від об'єктиву. Визначити мінімальну висоту екрана
на якому має поміститися зображення предмета, якщо висота предмета 6 см. Записуємо коротку умову дану. Оптична сила 5,25 діоптрії. Відстань від лінзи до зображення 4 метри. Висота предмета, який ми будемо проєктувати, 6 см, переводимо в систему Сі. Треба знайти мінімальну висоту екрана, тобто висоту зображення. Для розв'язку цієї задачі нам необхідно згадати формули, які ми повторювали на початку уроку. А саме, це збільшення предмета, тобто відношення розмірів зображення до розмірів предмета. Воно чисельно дорівнює відношенню f маленьке до d. В даному випадку ми бачимо, що це у нас формула тонкої лінзи. Вона для цього випадку записана саме таким чином. І згадуємо, що таке оптична сила лінзи. Вона дорівнює одиниці ділити на f. Виразимо одиниця на d. У нас утворюється з формули для тонкої лінзи, що одиниця на d буде дорівнювати одиниця на f велике мінус одиниця на f маленьке. Виразимо відношення висоти зображення предмета до висоти предмета. Воно буде дорівнювати відношенню f маленьке до d. Буквочка d у нас ось наразі записана. Згадаємо, що одиниця на f буде дорівнювати d велике, оптична сила. З цього ми можемо виразити висоту зображення. Вона буде дорівнювати h, помножити на, розкриваються тут дужки, fd мінус f, що ділиться на f, тобто одиниця. Виконуючи обчислення, ми дізнаємося, що розміри зображення предмета будуть наступними. Перевіряємо. H маленьке 0,06 метра. Далі. Оптична сила 5,25 діоптрія – це одиниця на метр, тобто оптична сила такої лінзи, радіус якої дорівнює 1 метру. Записано 5,25 одиниця на метр. Також f маленьке 4 метри. Ось записано. Ну і мінус одиниця. Обчислення нам дають, що висота зображення буде 1,2 метра. Наступна задача. На відстані 1 метр від нерухомого екрану знаходиться предмет, чітке зображення якого реалізується при двох положеннях лінзи, відстань між якими 30 см. Необхідно визначити фокусну відстань лінзи. Запишемо коротко умову дану. Відстань між предметом і екраном, позначимо буквочку L велике, вона буде дорівнювати 1 метр. У нас лінза буде знаходитися в двох різних положеннях, відстані між цими положеннями будуть 30 см, в системі Сі 0,3 метра. За цими даними необхідно визначити фокусну відстань лінзи. Нам знадобиться формула для тонкої лінзи. Одиниця на F дорівнює одиниця на F маленьке плюс одиниця на D. Починаємо виконувати малюнок. Тут у нас буде предмет. Вдалечінь там буде екран, відстань буде 1 метр між предметом і екраном. І спочатку розглянемо перше положення збиральної лінзи, тому що лінза мусить бути саме збиральною, адже це буде дійсне зображення. Позначимо традиційно відстань від предмета до лінзи буквочкою D, а оскільки це перше положення, індекс поставимо D1. Відстань від лінзи до екрана позначимо f. І знову ж таки з індексом 1, тому що це у нас перше положення лінзи. Коли ми пересунемо лінзу і отримаємо друге положення лінзи, яке наразі показано іншим кольором, тоді у нас з'явиться відстань d2
F2. Тепер спробуємо записати систему рівнянь, що описують дану задачу. Для першого положення формула тонкої лінзи має вигляд першого рівняння. Одиниця на F дорівнює одиниця на D1 плюс одиниця на F1. Для другого положення лінзи буде наступне рівняння. Одиниця на F дорівнює одиниця на D2 плюс одиниця на F2. Тепер врахуємо те, що у нас між положеннями є відстань А. Тобто ми пересунули лінзу правіше на відстань 30 см. Замінимо в такому випадку F1 на відстань L-D1. Це очевидно. Перевіряємо. Ось у нас D1. Наступне F1 може визначатися як вся відстань L мінус D1. Таким чином трансформовано перше рівняння. Спробуємо трансформувати друге рівняння. D2 я буду визначати як D1, що пересунули на відстань А. І тому D2 буде дорівнювати D1 плюс А. Відстань F2 буде у мене визначатися наступним чином. Це від всієї відстані L велике я віднімаю D1 і віднімаю А. Аналізуємо дану систему рівнянь. У нас два рівняння з двома невідомими. Ми її можемо розв'язати і отримати відповідь. Можна, наприклад, спробувати розв'язати таким чином. Прирівняти праві частини цих рівнянь, оскільки ліві частини однакові. Ось виконане прирівнювання правих частин рівняння. Виражаючи з цього рівняння D1, що я пропоную вам зробити самостійно, ви повинні отримати, що D1 дорівнює відстань L мінус A ділити на 2. В принципі, це очевидно, адже положення утворюється симетрично. І якщо ми будемо визначати далі F, то можна підставити вираз D1, наприклад, в першу формулу, це найзручніше, і отримати остаточну формулу, що фокусна відстань дорівнює 1/2 або 0,5 L квадрат мінус A квадрат. Підставляючи відповідні числа, ви повинні отримати, що фокусна відстань дорівнює 0,23 метра. Наш урок закінчено. Дякую за увагу. До нових зустрічей.